Олексій Гончаренко, народний депутат України, Європейська Солідарність, з нами на прямому зв'язку. Пане Олексій, кажемо вам слава Україні. Ми ж пам'ятаємо, що про попередні атаки, якщо я не помиляюся, російські пропагандисти, здається, на Кримський міст, вони звинувачували, що от прямо ви домовилися з британським прем'єром, використовували цю фотографію, де ви з ним пересікалися ще тоді з Борисом Джонсоном, і казали, що там атаки відбуваються на пряме замовлення Олексія Гончаренка. Як думаєте, що сьогодні відбулося у Севастополі? Відбулася чудова і гарна бавовна, з чим я всіх вас вітаю, чудова історія. Насправді, я вам скажу, єдина гарантія зернової угоди і взагалі будь-якого нормального життя України – це знищення російської армії на нашій території, а якщо ми кажемо про море, то знищення Чорноморського морського флоту. Оце є реальна гарантія і угоди зернової, і взагалі якогось там нормального реально життя, тому я всіх вітаю з тим, що щонайменше декілька російських кораблів щонайменше пошкоджені. Є інформація навіть і про те, що хтось з них затонув, але ми поки що не можемо її ані підтвердити, ані спростувати. Хоча є дуже цікаве відео, яке, я думаю, багато хто бачив, як от іде, наближається там цей дрон до корабля, ну і цей корабль, очевидно, по обрисах його, це якраз Макаров. І Макаров – це сьогодні флагман Чорноморського флоту. Після Москви, як коли Москва перетворилась з крейсера на субмаріну, підводний човен. Ну, тут сподіваюся, що сьогодні і Макаров перейшов в категорію підводних човнів. Ну, але це ми поки що не знаємо. Але очевидно, що серйозні пошкодження щонайменше нанесені. І Росія там просто біснується. Черговий раз продемонстровано, що вони, вся їхня оця міць вдавана. Тільки вчора Путін... Це було вчора, коли він розмовляв з Шойгу, значить, той йому доповідав про те, що мобілізацію завершено, все гаразд. Він казав, ну да, флот ми розвили добре, а от по сухопутних військах там ще треба. Ну от і получи по флоту, і получи Путін свого дрона. Тому це в будь-якому випадку хороша історія. Не треба слухати, якщо зараз там хтось буде казати, о, дивіться, хтось щось загострив. Загострила Росія ще в 2014 році, а потім остаточно все загострила 24 лютого. І тут або ми, або вони, тому нам треба їх атакувати. Те, що Путін давно шукав привід для того, щоб зупинити дію зернової угоди, це очевидно. Він і Кримський міст бавовну на ньому підводив під це. Він розповідав якісь чергові дурниці, що там не туди йде це зерно. Ну, тобто він давно для цього готувався, тому тут не треба думати, що от там Путін щось там відреагував. Він би і так це робив, тому нам своє робити, бавовна має продовжуватись. Ну, знаєте, пане Олексію, якраз про бавовну і про хороші події, які відбуваються там на болотах. Ви нещодавно у своєму влозі, власне, аналізували фразу пропагандистки Ольги Скабєєвої, яка говорила про те, що, умовно кажучи, було простіше, напевно, і доволі логічно прийти, якщо прийшли перемогти, ну і піти. Або, наприклад, не йдучи, залишитися. Це вона, власне, напевно, говорила про те, що, ну, справи в них йдуть не дуже добре, так, і, відповідно, очікування і реальність розбіглися. Пане Олексію, розкажіть, будь ласка, от що ви думаєте, от ці всі їхні, такі, знаєте, ядовиті фрази, так, і не лише Скабєєвої, а й загалом тих всіх пропагандистів, і це така істерика, чи що це, чи вони дійсно відчувають, що, ну, їхня стратегія провалилася? Ну, дивіться, вони реально відчувають програш. І оце є те, що їх, ну, просто розриває на шматки. Скабєєва, Соловйов, Кісільов, вони ж всі не ідіоти. Вони покидьки, так. Вони злочинці, так, але вони не ідіоти. І, до речі, вони не схожі і на фанатиків. Скабєєву я бачив на власні очі в Страсбурзі, там мав з нею певні батли. І тому можу сказати вам, цинічна, розумна, все чудово розуміє, що відбувається, але абсолютно цинічна людина, яка продала свою душу дияволу давно, але все розуміє. Тому вона чудово розуміє, до чого справа йде, і розуміє, що якщо це все завершиться падінням путінського режиму, що цілком можливо,
то далі будуть відповідати всі. Буде відповідати вона, буде відповідати всі її там цей чоловік Попов і всі інші ці Соловйови, Красовські. Тому в них настрій не дуже. А з чого їм бути мати гарний настрій? Ще не забуваємо, що скільки вони розповідали про те, до речі, Скабєєва якраз розповідала, як українці будуть зустрічати з квітами в руках російські війська. Ну, а ти що, повернуться ці російські війська, ти ще ж можете з неї спитати і знайти їх, а що ж ви нам розповідали і чому ми там всі померли? До речі, користуючись можливістю, ми зараз Гончаренко-центри збирають на таку квіточку для окупантів. Це є гвоздіка. Це така самохідна артилерійська установка 122 міліметри. Називається вона гвоздіка романтично. Тож це якраз ті самі квіти, з якими ми хочемо їх зустріти. Вона дуже потрібна першій бригаді «Богуна». Це така крута наша бригада. Вони попросили, ми знайшли. Тож, друзі, будь ласка, долучайтеся до цього збору. Ми в процесі. І це буде якраз ваша найкраща відповідь всім цим пропагандістам. От ви якраз зачепили тему, ну, можна сказати, зняли з вуст. Це моє наступне запитання, тому що, ну, от справді, яке майбутнє чекає російських пропагандистів після неминучої перемоги України? Так, з одного боку, ми кажемо про суди, про Гагу і так далі, тому подібне, але от тут той аспект, який ви зачепили. Що з ними може зробити власне російське суспільство, яке вони довели до тої ситуації, коли, ну, справді, там ж були люди, які з радістю йшли частково мобілізовуватися. Там ж це, ну, можливо, їх не так багато, але тим не менше, вони були, вони накрутили всіх своїх вояк, в тому числі довели їх до тої степені, про яку ви говорили, що багато хто російських військових справді їхали до Києва і замовляли ресторани там на тиждень наперед святкувати свою перемогу. Це ж все стало якраз наслідком цих безкінечних пропагандистських ток-шоу, які тривали, ну, на хвилиночку. Вони з 2014 року, насправді, на всіх центральних, як вони кажуть, федеральних каналах, вони говорили там, ну, напевно, 90% ефірного часу про Україну, про те, які ми вороги. І от чи не, скажімо так, чи не потраплять російські пропагандисти, чи не ризикують потрапити під народний гнів, як там Муамар Каддафі, так, умовно. От, що з ними швидше може відбутися, як на ваш погляд? Якраз доля Муамара Каддафі, що їх там десь будуть за волоси витягати з каналізації і там нищити і жорсткою смертю піти, це насправді дуже для них, ну, перше, їм це пасує, а по-друге, воно реально, це реально може з ними відбутися. І вони чудово це розуміють. Тому і про настрої, які тут можуть бути в таких умовах настрої. Крім того, давайте не забувати, що коли людина повторює одну ту саму брехню багато разів, то вона починає сама в неї вірити. І я думаю, що реально, ну там умовно кажучи, от якраз тут Скабєєва, Соловйов, вони ж не знали там реальний стан справ російської армії. Звідки їм це знати? Ну щось сидять там, розповідають, що ми там, наче, друга армія в світі. Я думаю, що вони реально в це вірили. І зараз я думаю, що в них дуже серйозне, ну, в них то є розуміння, що відбувається насправді. То вони розповідали. Це вони намагаються людям там, да, щоб всі все забули. Але самі-то вони пам'ятають, що ще в лютому вони обіцяли Ла-Манш за 3 дні. А тут, не ти що, який Ла-Манш? Тут, як вони тепер кажуть, дай нам Боже зачепитися за Херсон. Тобто це ж точно не те, якщо вони самі собі бачили. Тому в них величезні і з власною проблеми, з власним розумінням, ну і страх, величезний, величезний страх. А що буде далі? І, ну і доля тієї самої Дугіної, я думаю, що їх не порадувала. І насправді я погоджуюсь, що народний гнів, він же русський бунт, він безсмислений і безпощадний. Ми чудово це розуміємо і пам'ятаємо. І якщо цей бунт почнеться, то вони будуть одніми з жертв цього бунту. І вони це добре розуміють. Ну та, і ми розуміємо теж, що їх чекає і спіткає їх доля
така ж, як і командувача російської армії і всіх посіпак Путіна. Зрештою, вони всі причетні до цих всіх звірств і геноциду українського народу, тому розплата точно буде. Але знаєте, що, от, власне, ще одна цитата, яку варто згадати про пропагандистів російських і про те, наскільки вони убогі, от просто убогі. Цитую слова Антона Красовського, який сказав про те, що топити треба було таких в Тисині, там, де пливе кача, топити цих дітей, топити. Це він сказав про, власне, українців. Прокоментуйте, будь ласка, речі, просто вашу думку чути. Ну, тут коментувати очевидно, що ця потвора, на що вона заслуговує. Однак, я би, знаєте, що хотів би на що звернути вашу увагу? Що якраз Антон Красовський – це ж один з тих, як то кажуть, хороших русських. Тому що він був керівником штабу Ксюши Собчак, ще однієї хорошої русської, яка тепер, значить, біжить з Росії, розповідаючи, яка вона опозиціонерка. А Красовський, коли вона йшла в президенти, ми розуміємо з вами чудово, що в Росії ніхто не може просто так піти в президенти. Ну, це може комусь там розповісти, щоб посміялися, що вона вирішила і пішла. Тобто, коли вони грали в цю гру, він був керівником її штабу, вони приїздили в Київ, він там фотографувався біля портрету Бандери, ну, щось там розповідали про волю. Ну, це один з тих. А тепер топити, топити дітей, топити все. Ну, от оце реальність. І треба це пам'ятати. І треба це показувати Європі, яка ще там не всі розуміють, що це ти можеш виїхати з Росії, але чи виїде Росія з тебе? От тут в цьому є величезне питання, наскільки це взагалі можливо після всіх цих років пропаганди і промивки мізків. І ще раз, вони самі собі їх теж промивають. Тому от ми бачимо такі вже виверти божевілля, як в цього Красовського, який демонструє. Однак, дивіться, дуже добре, ви не забули, я не забув, українці, ми не забудемо все це. І Красовському цьому не 80 років, не 70, як Путіну, то вірогідність того, що він за все це понесе покарання, вона дуже, дуже висока. І тоді за все це доведеться відповісти. Я ще хотів запитатися, ну, як людина, яка дуже уважно стежить за різного роду меседжами від наших партнерів, наших союзників. От буквально цього тижня два таких, якщо не помиляюсь, репортаж телеканалу CBS з 101-ї повітря-десантної бригади, яка знаходиться зараз у Румунії на кордоні з Україною. По суті, це найближча точка, ну, найближчий кордон НАТО до безпосередніх бойових дій. Це перше, де було сказано, що ця бригада готова воювати. Ну, там журналіст сказав, що вона готується до бою з Росією, але тим не менше, він побував у розташуванні цієї бригади, і це точно там з серйозних дозволів було. Ну, і потім з'явилася інформація від командування авіаносця Джордж Буш про те, що вони також готові вступити у бій з Російською Федерацією. Два таких дуже серйозних меседжа. Про що вони можуть говорити і як, на ваш погляд, їх сприймуть чи вже сприйняли у Росії? Я думаю, перше, що вони, про що вони говорять, що завдяки українській армії, українському суспільству Путіна перестали боятися. А для людини, яка жила з цими страхами, мені здається, що все життя Путіна був оце лякати когось, оце він, такий великий агент КДБ, такий собі, я не знаю, хто він там, Штірліц, Джеймс Бонд, хто він, не знаю, в його уяві, якого всі бояться з холодними очима, холодними серцем і так далі, як він все може. А виявилося, що він просто старий ідіот, вибачте за слово, і просто, ну, реальний ідіот. І весь світ це зрозумів. І так, звичайно, у цього ідіота є ядерна зброя, що робить його небезпечним. У цього ідіота є величезна країна, що робить його небезпечним. Так, в нього ця його зброя виявилась далеко не такою сильною, але її в нього багато. Все це робить його небезпечним. Але не більше того, вже він ніякий не володар світу, як він себе відчував. Може, хай там для кого, як він там собі думав, може, він і зло там для когось, але ж це таке зло, знаєте, прямо такого масштабу, ну, не знаю, вселенського. А ні, він просто виявився маленький, такий брутальний злочинець, який від своєї безкарності розійшовся, втратив береги, і просто його понесло аж до того, до чого донесло. Тому цей страх Путіна, він зник в світі. Його не бояться більше. І це каже США, і не тільки США.
Це видно по всіх. Оце, де його ця промова Валдаї, раніше чекали, згадайте, як чекали промови Путіна. Що він там скаже, що він мав на увазі, а що... А тепер ні. Всім просто очевидно, ну щось, ну, ну те саме буде там перемивати, ці свої ідіотські історії розповідати. Реально такий сидить дід на завалінці і щось там розповідає, якісь байки. Тому я думаю, що це перше свідчення. Якраз американські зараз військові це ще черговий раз демонструють. Тут я єдине, що скажу, не треба себе обнадіювати, думати, що це свідчення того, що хтось вступить в цю війну і за нас зробить справу. На жаль, я думаю, що це не є реальним. І нещодавно вийшла дуже крута стаття в «Нью-Йоркері». Думаю, що ви читали. Хто не читав, запрошую всіх почитати. Про те, як готувалася до цієї війни Україна. Там дуже є цікаві речі, в тому числі такі інсайди, про те, що наші там військові, Залужний, не розкривали свої плани американцям. І, можливо, одна з причин, чому, що вони навіть не хотіли, щоб американці розкрили нашому політичному керівництву, що наскільки наші військові готуються. Тому що ж наше військове, наше, верніше, політичне керівництво казало, що нічого не буде, ніхто не нападе. Ну там дуже багато цікавих речей є. І я всім раджу цей матеріал прочитати. І в тому числі якраз там мова йде і про те, от що Байден, які він поставив цілі перед Сполученими Штатами Америки в цій війні. І цих цілей три. І перша, ну там вона, до речі, там третьою згадана, але для нас вона перша, що Україна не має програти. І це дуже для нас важливо. Друга, що США не мають вступити в пряму війну з Росією. Третє, що США не може допустити, щоб війна перейшла на територію НАТО. Ну, друге і третє дуже пов'язані. Тож, я думаю, що і сьогодні прямого боєзіткнення Росії і США, ну, тільки якщо в випадку, що Путін зовсім з'їде з глузду і таки потягнеться до ядерної кнопки, в іншому випадку, це, друзі, на жаль, це вже наша з вами доля зупиняти це зло. Так склалося історично. Тут Байден ні до чого, так, от наша історія і географічне розташування, на жаль, продиктували цю долю. Ну, але зате ми маємо підтримку сьогодні реально всього світу, і в нас є шанс нарешті, на що я дуже сподіваюся, перемогти це зло вже в остаточне. Тобто не так, що через 10-20 років це все повернеться, і далі ще нашим дітям доведеться з цим розбиратися, а все-таки перемогти так, щоб це вже ніколи не повернулося. Ну, знаєте, я, власне, хотіла би згадати про міжнародну підтримку. І тут важливо згадати про приїзд президента Німеччини, який прибув до України цього тижня. Власне, що він сказав, це дуже важливо, бо за 8 місяців війни ми бачили, ну, таку достатньо неоднозначну позицію Німеччини. Так, Німеччина намагалася всидітися на двох стільцях. І наразі вже можна, принаймні, говорити про те, що Німеччина вже вибрала свій шлях, вона вже зрозуміла, що варто робити. Власне, Франк-Вальтер Штайнмаєр буквально вчора перед народом Німеччини заявив про те, що наразі Росія – це є країна, якій протистоїть Німеччина, і, відповідно, те, що робить Росія – це атака на все, що відстоюють і німці. І той, хто знизує плечима і запитує, який стосунок ця війна має до нас, німців, не має ні почуття відповідальності, ні відчуття історії. Тому ми підтримуємо Україну і будемо робити це стільки, скільки буде потрібно. І потрібно, напевно, було і нам, українцям, ці слова вже нарешті почути від керівництва Німеччини, бо ця країна важливий важіль впливу має, якби там не було так. І ми розуміємо, що ця заява має врешті поставити всі крапки над і розставити все на свої місця. І ми тепер можемо принаймні розуміти, що Німеччина в цій війні обрала позицію демократії і свободи, а не тоталітаризму і терору. Я от знаєте, і до цього би можна одне слово, до цього би там десяток леопардів 2. Оце б взагалі зробили ці слова просто неоціненними. Ну, хоча я не хочу абсолютно на таким коментарем, якби ви абсолютно праві. Ця промова Штайнмаєра історична, він виголосив її вчора. Позавчора він сидів в бомбосховищі, мені здається, це була Крюківщина на Чернігівщині. Бачите, мені здається, що такі бомбосховища, воно дуже... От, бо ті, хто побував в бомбосховищі, приїжджаючи в Україну,
вони, мені здається, вже після того назавжди інші. І розуміння Росії, і розуміння того, що відбувається, в них змінюється, ну, просто кардинально. Дуже було би правильно, звичайно, попросити хоча б один раз всіх їх побувати в бомбосховищі, посидіти і просто відчути все це. Але реально Штайнмаєр виголосив історичну промову. Вона не тільки про цю війну, вона про нову роль Німеччини. Він вперше з 45-го року, уявіть собі, 77 років, вперше лідер Німеччини сказав, що пріоритет Німеччини – це розвиток армії. Ніколи. 77 років Німеччина після поразки в Другій світовій війні, Німеччина була найбільшим пацифістом в світі. Ну і спочатку примусово, а потім стало такою частиною їхнього генокоду. І вони, от, і це на це можна частково списати, ці шоломи, які вони нам хотіли спочатку надсилати, і інші речі. І зараз відбувається кардинальна зміна самої Німеччини. І Штайнмаєр в цій промові сказав не тільки про Росію. Він сказав, що наша мета – це сильний Бундесвер. Бундесвер буде сильним, коли буде мати підтримку суспільства, а суспільство буде сильним, коли Бундесвер буде стояти на його сторожі. І що Німеччина має бути частиною вільного світу, яка здатна його боронити. Ну, це дуже серйозні слова, це дуже серйозна промова. Це історичні речі на наших очах відбуваються. І, ну, так, нам дуже складно, але на наших очах вільний світ стає сильнішим. Україна просто, ну, от, це був такий, ну, край історичний, ну, от, просто переламний момент. Коли історія могла піти в напрямку, що автократії розвалу вільного світу, а пішла завдяки українцям, завдяки неймовірній жертві, яку ми приносимо, завдяки цьому вільний світ стає сильнішим, знову знайшов себе, і це дуже важливо. І тому що Україна є частиною цього вільного світу, без нього ми не виживемо, але і вільний світ визнав, що і без нас він є неповним і не виживе. Дякуємо, Олексію Гончаренко, народний депутат України, «Європейська солідарність».